12 година рівно, в ефірі новини. Огляньмо головні події першої половини понеділка, 4 грудня. У студії Олексій Фадієв. Один український військовий загинув, і ще четверо отримали поранення минулої ночі в зоні АТО. Російські загарбники продовжують обстрілювати позиції сил АТО на Донбасі. За добу зафіксовано 38 порушень режиму тиші. Передмістя Авдіївки ворог увечері обстріляв із піхотного озброєння, а ближче до опівночі понад годину гатив із танка. Під мінометним вогнем противника опинилися Верхньоторецьке, Лебединське, Троїцьке та Луганське. Зі стрілецької зброї бойовики поливали Золоте, Кримське, Новоолександрівку, Талаківку та Мар'їнку. Репортаж із передової одразу у випуску. З Російської Федерації їм прислали підкріплення в виді корректировщиков и операторов-наводчиков. То есть командиров подразделений, минометных? Там арт-батальонов и тому подобное. От і активація пішла. За тиждень українська армія значно поліпшила тактичну ситуацію у відповідь на провокації ворога. Наші бійці діяли в рамках Мінських угод. А ось окупанти застосовують заборонені Мінськом калібри. Минулої доби поблизу Новолуганського зафіксували 20 прильотів із самохідних 152-мм артустановок. Стоїмо, держимо рубежі і наблюдаємо. Нас утюжать, а ми наблюдаємо. Тобто, вони скоро пристреляется до такой степени, что тяжело будет. Я считаю, что нам нужно забирать свое к себе назад в страну и взять свои рубежи там, где мы, какие были у нас границы. Да, 2014 года. Веде вогонь противники по житлових кварталах, також із забороненої зброї. Такі провокації з боку противника, вони просто ще більше залякують місцеве населення, яке, в принципі, втомилося від війни і хоче миру. Ворог не обмежує свої дії лише обстрілом наших позицій сил АТО військовослужбовців, але й веде вогонь по населеним пунктам. Зокрема, вчора ввечері дві міни 120-мм прийшли в район населеного пункту Гладосове. В районі Бахмутської траси після важких боїв з окупантами ситуація, як і раніше, напружена. Противник підтягнув бронетехніку. Більше стало гусінь їздити. От, і я розумію, що тепер вони там станули більш особового складу. От. Тому що, розумієте, при таких подіях, якщо є втрати, то кожна з сторін чекає якихось там помсти, якоїсь відповідної дії. Так, розумієте? Цими вихідними нагороджували офіцерів і солдатів 54-ї мехбригади. Вона народилася на фронті 3 роки тому. Особливо відзначилася торік у боях на Світлодарській дузі. І тепер показала свій гард під час звільнення селищ біля Горлівки. Вас противник боїться, уважає. С вами можно выполнить любые задачи. Кофе в городе Горловка мы еще с вами попьем. Боятся вас же у вас представители так называемых отдельных мотострелковых бригад. Боятся вашего ума, вашей организованности и целеустремленности к победе. Историю бригады пишем мы сегодня с вами с чистого листа. Что мы на этот лист напишем, такая история и будет. Історія бригади – це ваше лице. Після звільнення українською армією 3 селищ на лінії Світлодарська-Авдіївка бійці готові до атак противника. Кажуть, ніхто не відступить. Звичайна робота. Нас Бог береже. Геннадій Вівденко, Поліна Спасенко, Євген Пахальчук. Новини із Донецької і Луганської областей. Напередодні бойовики обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію. Будівлю влучили 2 снаряди. Один упав при центральному вході, інший біля гаража. Як повідомили у прес-службі компанії «Вода Донбасу», усіх співробітників станції евакуювали до бомбосховища. Росіяни не зможуть значно просунутися у захопленні нових територій в Україні. Таку думку висловив радник Дональда Трампа з нацбезпеки Герберт Макмастер. За словами посадовця, Україна здійснює суттєві кроки у проведенні реформ, зокрема у Збройних силах, а Сполучені Штати, у свою чергу, надалі зміцнюватимуть оборонні можливості України. Йдеться, зокрема, про надання нашій країні нелетальної зброї. Нагадаю, раніше Сенат США ухвалив проект бюджету на наступний рік, який, зокрема, передбачає 350 мільйонів доларів військової допомоги Україні.
Підвищити мінімальну зарплатню до 4100 гривень запропонував президент. Про це Петро Порошенко, зокрема, заявив під час виступу на другому всеукраїнському форумі об'єднаних громад. Глава держави переконаний, що чинні надходження до бюджету роблять таке підвищення цілком реальним. Тож відповідні правки вже внесли до проєкту кошторису на наступний рік. Порошенко висловив сподівання, що Верховна Рада ухвалить його цього тижня. Я хотів подякувати уряду і прем'єр-міністру, що є відповідна реакція на моє звернення вже в проєкті державного бюджету. І ми за підсумками покращення інвестиційного клімату і надходжень до бюджету, ми зможемо проаналізувати за підсумками півріччя або трьох кварталів і прийняти рішення про підвищення мінімальної заробітної платні до 4100 гривень. Ідемо далі. Одна людина загинула напередодні в Одесі у результаті стрілянини в одному з передмість. Увечері у поліцію надійшов виклик від місцевих жителів, які почули постріли. Прибувши на місце, патруль виявив тіло загиблого чоловіка та кілька гільз від рушниці. В місті оголосили план перехоплення і, за даними місцевого видання «Думская», загиблий – це раніше судимий учасник злочинного угруповання. Співробітника приватної охоронної компанії було вбито напередодні у Білій церкві під Києвом. Чоловік помер у лікарні від поранень, яких зазнав, переслідуючи невідомого грабіжника. Той намагався пограбувати ювелірну крамницю. Увірвався до приміщення незадовго до її закриття. Утім, продавчина встигла натиснути тривожну кнопку, тож на виклик примчала приватна охорона. Тікаючи, нападник кілька разів вистрілив і поранив двох охоронців. Життя одного з них лікарів рятувати не змогли. Поліція розшукує злочинця. Одна людина загинула і шестеро постраждали унаслідок ДТП у Черкасах. В одному зі спальних районів міста не розминулися вантажний бус і легковик. Від потужного удару дві машини вилетіли на безлюдний тротуар. У легковому автомобілі їхали п'ятеро людей, в автобусі двоє. Водій буса помер на місці, а решта потерпілих із численними травмами зараз у лікарні. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. За попередніми показами свідків, водій автомобіля Audi не надав переваги в русі водію автомобіля Mercedes Sprinter, унаслідок чого сталося зіткнення. Під Києвом на Гостомельській трасі зіткнулися одразу 5 автівок. За попередньою інформацією, водій однієї з машин пішов на сліпий обгін і врізався в зустрічну автівку, яка, маневруючи, зіткнулася ще з трьома. Пасажирка однієї з машин в результаті удару вилетіла із салону. Наразі за її життя борються лікарі, один із водіїв загинув на місці. Кілометрові затори на дорогах утворилися напередодні в Закарпатті. Регіон замело снігом. Вантажівки не змогли здолати перевали. На трасі Київ-Чоп при в'їзді до області вишукувалася черга з фур. Подекуди вантажівки повністю заблокували рух. На допомогу водіям рятувальники спорядили тягачі. До ранку з заметами впоралися, а рух транспорту відновили. Довжелезний затор із фур утворився і на трасі Львів-Мукачево. На Львівщині через снігопад в області довелося обмежити рух вантажівок. На дорогах працює снігоприбиральна техніка. У службі автодоріг водіїв закликали не виїжджати під час снігопаду без нагальної потреби. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомили, що цієї ночі у Львові через снігопад та вітер кілька дерев упали на припарковані автівки та лінії електропередач. Понад півсотні населених пунктів області залишаються без світла. Рятувальники також попередили про загрозу сходження лавин у високогір'ї Карпат. На одній із трас Львівщини напередодні через негоду перекинувся рейсовий автобус із пасажирами. Під час повороту водій автобуса не впорався з кермуванням, машину занесло і перекинуло в кювет. На момент аварії в салоні перебували близько 30 пасажирів. Травми отримали троє людей, їх доправили до лікарні. Негода стала на шляху головної ялинки країни. Святкове дерево ніяк не доїде до столиці. 30-метрову білу піхту мали доставити ще вчора, проте спеціально відряджена вантажівка застрягла на заметених гірських дорогах. Зі снігового полону автівку вже визволили, тож різдвяну прикрасу планують привезти до столиці вже сьогодні ввечері. Вогні на головній ялинці України запалять на Софійській площі традиційно 19 грудня в День Святого Миколая.
Не до різдвяних приготувань жителям Балаклійського району Харківщини. Майже 30 людей за півтора місяця захворіли там на гепатит А. Спалах небезпечного захворювання спровокувала забруднена питна вода у криницях і свердловинах місцевих убійств. Як збудник потрапив у ґрунтові води, знають наші журналісти. На цій вулиці на околиці Андріївки гепатитом А перехворіли в трьох сім'ях. Першою злягла дочка Ірини Іванівни. Дівчина відразу ж звернулася до лікарів, але правильний діагноз медики встановили тільки через два тижні. 39 температура. Через 12 годин вона просто затошнила, вирвала. Сказала, що в неї трахеїд, ну, антибіотикове. Вона через 5 днів, у неї температура опять почала вечором підніматися. Вона вже в понеділок пішла жовтими глазами. Іди, тому що це Боткіна. Коли на лікарняних ліжках опинилися вже понад 20 жителів Авдіївки, медики обстежили всіх, хто контактував із хворими. 389 контактних, і от серед контактних активно виявили 10 больних з вірусним гепатитом А без желтушної форми. Це ті больні, які не чувствують себе, що вони больні, ніхто не знає об этом, однако вони являються істочником інфекції. Фахівці Держпродспоживслужби вже визначили, де чаївся збудник гепатиту. В 4 пробах води з свердловин індивідуальних був виявлений збудник гепатиту, забруднення водоносного горизонту, але тут остаточне рішення, де і як це сталося, відповісти на це неможливо. Відповідь на це запитання знають жителі Андріївки. Олександр Євгенович веде нас на смітник за 500 метрів від будинків, де захворіли сім'ї. Звозяться і промислові відходи, і все, ну, все і населення звозять. Да. І все стікає, і тут все збирається, вся ця гадость. Ну, і ви думаєте, що це все попадає все одно в ґрунтові води? Це обов'язково попадає. А куди ж надівається? Ну, тому і люди болеють. Люди кажуть, давно просять прибрати звалище. Ми з цією вулицею підписались і написали письмо. І нам прийшов відповідь, що свалка незаконна. Ну, так як возили, так і возять. Трупи собак, животних вивозять, ну все. А просто через дорогу від будинків хворих їхні сусіди зливають у канаву нечистоти. Нині влада селища взялася ліквідовувати пригоду, роздають листівки, просять жителів кип'ятити воду і збираються провести вакцинацію. Це діти, це працівники бюджетних організацій і працівники і власники торгівельних точок селища Андріївка. Тобто це магазини, кафе, бари. Тобто ті, які безпосередньо спілкуються із населенням. За нашими підрахунками, це десь близько 1500 чоловік. А діти та онуки Ірини Іванівни, як і раніше, п'ють воду з тієї криниці, де фахівці виявили кишкову паличку. Родині надали лише реагент для знезараження. Але оскільки жінка не в змозі сама відкачати воду і вигребти весь мул із дна, сім'ю змусили підписати документ про те, що від дезінфекції вони відмовилися. Даніїл Снісар, Світлана Шикара, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер». Ветерани АТО і волонтери Житомира і області вирішили назбирати коштів на реанімобіль. Активісти організували благодійний бал, на якому вальсували колишні бійці, які пройшли реабілітацію після поранень. Відвідала захід і Анастасія Старовойт. Вони розуміють одне одного з півслова і завжди в усьому підтримують. За плечима подружжя мальованих 30 років сімейного життя і довгий шлях реабілітації Едуарда після поранення. До балу теж готувалися разом. Тренуваюся буквально 5-6 тренувань. І буквально по годинки. Ми якось разом. І вона мені робить зауваження, і я їй роблю зауваження, ми друг другу прислуховуємося. Ну, вибачте, 30 років разом. Володимир і Олеся теж подружжя. Від війни лише тяжкі спогади і поранення Володимира. Кажуть, танець їх ще більше зближує. Вона захоплюється його мужністю. Як за кам'яною стіною, як і в житті, так і в танці. А він її красою. Сьогодні я побачив дружину, і я кажу, ти сьогодні така гарна. Я кажу, у нас, мабуть, як побачення сьогодні. Загалом учасників 8 пар. Даму танці ведуть колишні бійці. Усі вони пережили поранення, ампутацію, а дехто й полон у бойовиків. Ідею балу організатори підгледіли в столиці. Сказати, що це нова ідея, то це не так. До Дня захисника вітчизни, України, 14 жовтня, проходив подібний бал благодійний в місті Києві, де приймала участь наш житомирський волонтер, наша подруга, колега
Юлія Толмачова. Поспілкувавшись, запитали, а чому ми не можемо провести в Житомирі? Якби отак і родилася ідея створити такий бал в Житомирі. Мета доброчинна – допомогти бійцям на передовій. Ми, коли печатали білети, була потребність у ребят в квадрокоптері. Ну, так як я їздила от недавно в АТО, і так вийшло, що квадрокоптер я взяла, і тому ребята дали, ну, поставили нову задачу. У них реально не на чим вивозити ранених, нету реанімобіля. Тот, який був, він був підбит немного в боях під Новотроїцьким, і плюс ко всьому ще і йому прийшло вже время. І більше нічого у них нету. Це для того, щоб спасти наших життів, наших бійців. Для гостей підготували не лише танець, а й благодійний аукціон, лоти якого підуть з молотка на купівлю реанімобіля. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Далі новини з-за кордону. Найбільші в історії спільні навчання Південної Кореї та США стартували на Корейському півострові. Окрім 12 тисяч особового складу двох армій, у навчаннях беруть участь 230 літаків, серед яких американські винищувачі невидимки F-22 та бомбардувальники п'ятого покоління F-35А. Бойові групи відпрацюють удари по об'єктах, які пов'язані з ядерною програмою КНДР. У США вже заявили, спільні тренування підвищать готовність військ забезпечити мир в регіоні. Навчання триватимуть 5 днів, а в Пхеньяні їх уже назвали тотальною провокацією, яка будь-якої миті може призвести до ядерного конфлікту. Повітряні сили Південної Кореї та США проводитимуть навчання під назвою «Пильний ас» від сьогодні і до 8 грудня, щоб відпрацювати спільні дії в умовах воєнного часу. Щонайменше 25 людей загинули і десятки поранені внаслідок авіаудару по району Східна Гута в Сирії. Серед загиблих 7 дітей. Авіаудар здійснили урядові війська Асада, повідомила Франс Прес. Район Східна Гута розташований поблизу столиці Сирії Дамаска. Це одна з небагатьох територій, які контролюють повстанці. З 2013 року його тримають в облозі урядові війська. У Східній Гуті живуть близько 400 тисяч мирних мешканців. Аргентинські рятувальники відновлюють пошукову операцію зниклої субмарини. Їх умовили родичі членів екіпажу, так повідомила агенція АФП. Минулого тижня командування флоту країни заявило, що відмовляється від спроби рятувати 44 члени екіпажу, які перебувають на борту судна. Погана погода ускладнювала пошуки. Надію знайти людей втратили, коли стало відомо про ймовірний вибух поблизу останнього місця перебування судна. Останній екіпаж субмарини «Сан-Хуан» виходив на зв'язок 15 листопада. Будь ласка, все, що ми хочемо, це побачити наших родичів, забрати їхні тіла. Ми хочемо обіцянки, що їх і далі шукатимуть. Дозвольте мені звернутися просто до аргентинського президента як головнокомандувача військових сил. Це було його рішення, тому він може його скасувати. Якщо це було рішення міністра або іншого військовокомандувача, вони теж можуть передумати і продовжувати пошуково-рятувальну операцію. Колишній прем'єр Великої Британії Тоні Блер намагається загальмувати Брекзит. Про це він зізнався сам у коментарі журналістам BBC. Усе через те, що обіцянки кампанії виходу з ЄС неправдиві. Політик вважає, переговори щодо Брекзиту проваляться, але нинішній уряд Британії хоче вийти з єдиного ринку, але при цьому зберегти всі переваги. І за словами Блера, британці заслуговують на ще один референдум і можуть змінити свою думку. Щонайменше 20 людей загинуло внаслідок потужного тропічного циклону Окхі, який налетів на південне узбережжя Індії. Ще 100 зникли. Негода напередодні вирувала у трьох штатах країни. Там зруйновано кілька сотень будинків, понад 2000 людей не можуть повернутися додому. Врятувати вдалося 3,5 сотні рибалок, які під час шторму опинилися у морі. Військово-морський флот спільною з береговою охороною вже 3 дні проводять пошукові операції. Легендарний курортний острів Балі спорожнів перед Різдвом. Поніжитися на сонці туди зазвичай приїжджають тисячі людей з усього світу, а тамтешні готелі та ресторани в цей період збирають чималі прибутки. Та цьогоріч туристичний сезон зірвався через виверження вулкана. Як миряться із наслідками місцеві – далі в сюжеті. Американець Кайл у відпустку приїхав на Балі. Попри виверження вулкана, хлопець планує насолодитися всіма принадами райського острова. Каже, йому не страшно. Ні, я навіть захоплений. Це так цікаво, я ніколи раніше такого не бачив. Отож, поки тут безпечно, мені весело.
Утім, таких сміливців, як Кайл, нині на балі одиниці. Напередодні жвавого різдвяного сезону один із найвідвідуваніших світових курортів спорожнів. Усе через вулкан Агунг, який прокинувся тиждень тому. Він вивергає кілометрові стовпи диму та хмари пилу. Місцева влада евакуювала від підніжжя гори 43 тисячі людей, майже половину населення острова. Запровадила надзвичайний стан і тимчасово закрила міжнародний аеропорт. Туристичний бізнес зазнав удару. За період виверження Агунга кількість гостей скасували резервування номерів. Але ситуація ще більше погіршилася, коли закрили аеропорт. Тоді від поїздок відмовилися 90% відвідувачів, які мали сюди приїхати. Наразі летовище вже відновило роботу, та через тижневі затримки на острів не потрапили тисячі туристів. Місцеві ресторатори та продавці скаржаться, зазнали чималих збитків. Зазвичай у цей період ми заробляємо до 150 тисяч доларів за день, а нині 14-22 тисячі, і це максимум. Раніше за оренду дошок для серфінгу ми брали приблизно 70 доларів, але зараз, якщо ми заробимо навіть половину, це вже дуже добре. Попри це, балійці налаштовані оптимістично. Кажуть, острів – легенда туризму, і економіка тут стабільна. Тому відпочивальники повернуться зовсім скоро. А поки що на Балі надзвичайний стан. За прогнозами експертів, безпечно. Точніше стане вже за тиждень. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Супермісяць зійшов минулої ночі над землею. Останній, найбільш видовищний цьогоріч. Таке явище відбувається, коли природний супутник максимально наближується до нашої планети. Тому людям він здається більшим, аніж зазвичай. Жителі Азії вірять, що в такі дні необхідно загадувати бажання, і вони неодмінно здійсняться. Наступний супермісяць з'явиться на небі вже 1 січня. Вулиці італійського Турина заполонили Санта-Клауси. Там відбувся благодійний різдвяний марш. Містом крокували 20 тисяч людей в костюмах Санти. Дехто з них пересів на мотоцикли. Усі гроші, вторговані під час ходи, віддадуть місцевій дитячій лікарні. В американському штаті Мен сотні Санта-Клаусів стали на лижі. Там відбувся традиційний різдвяний заїзд на курорті Сенді Рівер. Учасники вбрані в костюми Клаусів їхали на лижах та бордах. Деякі озброїлися також дзвіночками, аби ще більше бути схожими на Санту. Дійство влаштовують заради благодійної мети. Організаторам вдалося зібрати 2,5 тисячі доларів, і їх передадуть на допомогу безхатькам. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося з вами у випуску о 17:40, коли поговоримо про цей день, інформаційний день в цілому. На все добре.